Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Новорічні іграшки – це витвір майстрів різних часів. І, звичайно, ми всі любимо іграшки, знаємо, що наближається Новий рік, наближається свято. Хочеться, щоб вони приносили нам радість, естетичне задоволення. І сьогодні ми познайомимо вас з справжньою майстриною, яка використовує іграшки у своїх техніках. Вона знає, як вони робляться. Отож, Вікторія Жерняк, майстриня, яка вже є в нашій студії. І тут в різних техніках представлені іграшки, це і кульки, і фрукти різні. Отож, знайомось. І дуже раді бачити вас у нашій студії. Доброго дня, рада бачити і вас. Я очень давно занимаюсь уже игрушками, поэтому многие меня уже знают. И моя обычная, любимая моя самая техника – это лепка вот из полимерной глины. Они очень легкие, очень пластично с ними работать, интересно. Вот такая вот, например. Так, вот, например, це такое... яблочко таке, да. Новорічне, іграшка, легка справді і схожі на справжні листочки, і це яблучко може прикрасити просто ваш інтер'єр, може бути у вазі, наприклад, і, звичайно ж, на ялинці. Причепити його можна до вушка, так, до хвостика, от яке є, і це яблучко буде гарно виглядати. Совершенно верно. Дуже смачні вони на вигляд. Мають таку зараз позолоту чи сріблясту таку от частинку. Це використання, мабуть, різних фарб. Да, совершенно верно, да. Я декорирую по-разному. Есть вот совершенно натуральные, как оно в природе есть. Вот есть вот такие разные. У меня есть белые коллекции, есть пудровые. Есть в этом году вот такая вот у меня появилась бирюзово-пудровая. Угу. Мне кажется, очень интересно. Дуже вдалий вариант для прикрашання, для того, щоб вона мала якусь особливу колекцію в одному кольорі. І це зараз в тренді, це зараз модно. Да, безусловно, да. Вот такой горох. А горох який гарний. Хто знає пані Вікторію, то вже, мабуть, бачили цей горох. Це взагалі, мені здається, такий ваш особливий витвір. Гороху ні в кого раніше не було, а ви його почали так виготовляти. І він справді схожий на горох справжній, але посередині ми бачимо такі от класні бусинки. Так, да, жемчужинки, да. Угу. Вони можуть бути і жовті, золотаві, жирі. Так, це в залежності від того, який цвіт, що ви хочете побачити. Горох висить, так, у вас завжди? Хорошо. Обязательно. Ну, це ще й символ. Символ достатку може бути. Обязательно, так, обязательно, да. Я зараз покажу, до речі, ті основи, з якими ви працюєте. Це заготовки, і я дуже рада, що ви принесли їх сьогодні до нашої студії, тому що ми можемо побачити взагалі процес, як це все робиться. Давайте повернемося до гороху, тому що це вже наступна техніка. Так, це ліпнина, виліплений. І такий легесенький, от він навіть не вагомий. Не скажеш, що це вже як готовий буде виріб колись. Вот такая вот пластика, смотрите, вот такая вот глина, называется полимерная. Она очень легкая, она очень пластичная, с ней интересно работать. С удовольствием детки с ней работают. Она не имеет ни запаха, ни побочных, ни таких вот. Но очень, очень экологичная, экологичный глину материал. Можно так, але главное, тут особливість, ей еще треба дуже швидко працювати, бо вона сохнет. Да, в течение часа надо ее использовать, иначе она просто... І з неї можна такою сухою. Таку кульку робити, як ми тільки що бачили, і маленькі вироби можна робити, так? Да, совершенно верно. Вот смотрите, какие малюсенькі. Вот і такі вот использую я, например, когда делаю украшения там детские, вот видите, это вот такие вот уже окрашенные вот яблочко, половинка вот. Це такі. Это тоже из этой глины. Малесенькі, так. Можна маленькое делать. Легенькі і схожі на справжні. І у вас уже рука просто наточена на таку роботу. Ви вже знаєте, як це робити. Працюєте як майстер, художник, скульптор. Все разом для того, щоб використовувати ось цю глину. Ну, вона справді податлива, справді класний матеріал. А чи вона пуста всередині? Чи яблучко таке повне? Нет, оно у меня полное. Я вот его просушиваю, вот делаю вот такие заготовки, просушиваю. Но дело в том, что, вот принесла даже показать, что если очень быстро сушить, я тут наладилась сушить в сушилке для фруктов. И вот если слишком быстро его высушить, получается вот такие вот... Такие вот, видите, репанки. Поэтому тоже рассчитывать надо и температуру тоже. И... Температура треба, щоб, може, поступовою була, да, так? Да, лучше всего ідеально на батареї. От салфеточку виложили на батареї, вони хорошо сухнуть. А потім хвостик, коли ви додаєте?
Пизнейшее? Вот уже когда, ну да, когда я его уже сделала, я его окрасила, угу. Когда даже процесс окрашивания, вот просто веточки угу. высушиваю. И вот так вот вставляете тоже его на клей, садите, и вот уже вам готовое. А звичайно, вот так, звичайна гілочка. Это звичайна гілочка. Я думаю, чому ж воно схоже на справжню? Тому що тут техніка різноманітна. Все і... геніальне просто. І ліпнина. Нам так? все дає природа, поэтому нужно все использовать. Ті же листики, которые тоже, вот они есть, да, тоже это природный оттиск. Листик, глину аккуратненько прилепила, размяла ручками, все. И вот с двух сторон... Как обычно. А, вот дуже гарно, дуже. Ось така фрукт, такий фрукт, це персик може бути. Ну, ніколи не здогадаєшся, що на самому початку ось так виглядало це, так? А, вже потім він трошки тут зім'ятий, він схожий на справжній. Угу. А, форма ось така всередині. Ми коли розрізаємо персик, чи коли він просто у нас от, в такому вигляді, то ми бачимо, що він справді такий є. І, а кісточку потім ви складаєте, після того, як вже виліпили, складаєте туди ж угу. і кісточку. Да, і сохне він разом з кісточкою. Вместе, да. Так, щоб не да, витягнувся. То же саме з горохом. От я його одразу вже вкладаю туди, іначе потім його ніяк. Тобто, щоб форму воно все приймало, угу. ну, як видно, видите? Так. Тобто, от в сирому виді вложила всі ті самі, висушила, потім витащила, потім вже робила окрашування. Так. Свої, ой, яка такі секретики. Це ви зараз секрети розповідаєте. Ну, я думаю, що майстри, які вже працюють у подібній техніці чи щось таке роблять, вони щось, можливо, своє вже визначили. Безусловно. Так, бо для кожного майстра да. зручно те, як він працює з цим. Ваші секрети технології, вони працюють разом з вами. І безусловно. З іншою людиною це вже буде інша технологія, і по-іншому це все буде виглядати. Угу. Листочки. От зараз перейдемо, мабуть, вже до того, як листочки виглядають. І хоч дякую, пані Вікторія, що принесли показати, тому що листочок, він повинен бути з вигляду дуже схожим на справжній. Оці відтиски, оці угу. гілочки, оце все перепоночки, які є, вони всі повинні залишатися. І тільки тоді виріб буде мати таку справжність, як у вас угу. на цих роботах. Угу. І тут ми бачимо, що є відтиск на справжній листок. Сюди можна класти будь-який матеріал. Глину, угу. наприклад. І ось такий листочок потім вийде. Класно, просто, угу. неймовірно гарно виходить. Але ми ж сьогодні зможемо показати вже готовий варіант. Ті угу. Речі, які ви принесли да, з собою до нашої студії. Декілька вот смотрите, колекцій. Это тоже вот белая коллекция, это такая вот, ну, я не знаю, она очень напоминает мне мое детство, потому что вот в детстве мы печеньки вешали, да? Як тільки это вот другая зараз, вот, да, из другой коллекции. Секундочку, я візьму. Ой, які вони легкі, смачні. Угу. Ви ж бачите, що це як ніби печиво. Виглядає це все таким загадковим, сніжним, новорічним. Угу. І вкусним. Смачні пряники такі, аж хочеться з'їсти. А і... з дитинства наші орішки. Горішки, так, ми ж всі пам'ятаємо горішки, коли мама пекла, так? Угу. Горішки чи в когось бабуся, можливо. А всерединці там згущене молоко. Да? Є. І вони в золотаві або сріблі. А цього року у вас колекція біла, і білий колір хатинки теж з пряників, можливо, uh-huh. чи з печива. От він складений один біля одного. А зверху така чудова сова, теж просто неймовірна казкова іграшка і сніжна хатка. І що дуже радує, це те, що діти можуть гратися і не впаде, і не розіб'ється. Так. Поэтому мои игрушки называются хранители времени, потому что мои игрушки на очень долгое время, они будут просто переходить. Бачите, ви робите такий запас для своїх онуків, можливо, для правнуків, хто ще буде з вами, і вони всі будуть дуже любити ваші іграшки. Чи вони вам допомагають? Обязательно участвують, і скільки вони ідей ще подають, мої мальчишки, п'ятилетки. Вот. А що вони люблять робити? Який ліпить? Как все дети, лепить. Окрашивать больше девочки, а вот лепить, это вот мальчишки, да. Угу. Основа будь-якої роботи – це бажання. Якщо вони хочуть допомагати бабусі зробити, то вони будуть сидіти з вами, а тим, що у вас вся родина творча. Так. Всі працюють, і в кожного своя родзинка, і кожен знає, як зробити той чи інший матеріал, так, щоб це да, сподобалося. Так, совершенно верно.
Колекції, ось білу колекцію ми вже показали, ми побачили, як вона виглядає, легка така, справді час їй не підвласний. І в сріблих тонах тут виконані прикраси. Далі, ось дуже хочеться звернути увагу на такі сірі кульки. Вони великі, вони дуже яскраві, і мені здається, що вони теж не мають ні часу. Ну, це вся колекція у вас така. Да, да, це, наверное. З чого вони зроблені? Чи це теж ліпнина? Ні, це вже не ліпка, це заготовки. Абсолютно кожен чоловік може це зробити з дітками з удовольствием. Вот заготовки зараз продаються. Це такий прозрачний шар, він тут роз'ємний. Це у мене окраска вся внутрі, посмотрите, тому що вона дуже... Получається така космічна, да, прозорий. Воно, він зроблений з прозорого пластику, але на вигляд ніби скло. Угу. І важкий. І він здається важким, і на вигляд важкий. І так, коли візьмеш в руку, то він не дуже важкий, але все одно він такий, знаєте, вагомий, вагомий. Бантик такий гарний. Угу. Треба мати смак, щоб мати такі іграшки, щоб прикрашати їх. Дякую. Вот. Это то же самое, тоже там есть и внутри окрашивание, и сверху вот обыкновенное кружево я добавила, смотрите, оно уже совершенно другое. Ой, как гарно выглядят эти игрушки. Вот вы знаете, я сколько бачила разных, вот пропонуют зараз в багатьох магазинах, можно побачити от саме, ну, такий схожий, скажімо, підхід до прикрашання іграшок. Але треба, щоб ви таки набралися досвіду, і щоб у вас у кожного нічого ніде там не вилазило, там частинки клею, щоб все було охайно, щоб все було приклеєно рівненько. У вас вже достатньо, ви вже скільки років цим займаєтесь, і мені здається, що от ви б не допустили таких, ну, щоб щось там десь було неточно. Усидчивість, желання, терпіння. Мені кажется, от желання – от саме перше. А там оно підтягнеться, і жила і терпіння, і усідчивість. Ви коли заходите до магазинів з фурнітурою, мабуть, берете багато всього, так? Да, да. Как хомяк, ну как мастера, они же хомяки все. А вдома у вас... Непонятно для чего, но потом оно куда-то пойдет. Так, вдома ж, мабуть, є багато у вас різних шаф з ящичками, там, де є розфасована фурнітура. Да, да, да. Угу. А ось тут, оцей бантик, і ми бачимо прикраси ось такі сріблясті і золотаві в такому винтажному стилі. Це просто такий зараз настрій у вас був, так, щоб зробити? Чи я просто... взагалі люблю таке. Мені от дуже подобається подвинутися от к тому времени, як там мені, от воно моє. От мені це близько, і знаходяться люди, яким це подобається, і заказчики, да, вже просто конкретно розуміють. Вже, мабуть, чекають вашої нової колекції, що ви придумаєте цього разу. Чи бувало таке, що ось ідеї вони є, але отак згуртувати їх і зробити щось одне не вдавалося? Я не знаю, у мене появляється все як-то ночью. Я вот буквально просипаюся, ну, как, вот где-то вот на состоянии вот проснуться. І вот все, і бросаєш все, і вперед в мастерскую, і... Вот оно так вот кипит. И не только в игрушках, и в моих натуральных камнях то же самое. То есть оно у меня где-то такое происходит, надо очень быстро это выплеснуть, сделать. Есть такое, что вроде мучаешься, придумываешь чего-то, не получается. Вот как будто бы только увидел, не идет. Это тоже вот, это вот из заготовок тоже. Они сейчас есть свободно и просто... Ви знаєте, пані Вікторія, я дивуюсь вашій майстерності і такому баченню мистецтва, тому що ці іграшки, вони просто неймовірні. Часто ми задаємось питанням, що ж наверх ялиночки поставити. І це взагалі, якщо іграшок багато і можна причепити і фрукти навіть, і горішки, то от наверх ялинки завжди питання, що ж туди поставити. І це такий винтажний погляд на верх ялинки, він багатий, він золотий такий, він буде кожну ялинку прикрашати, в якому б стилі вона не була виконана. Це взагалі таке класне рішення. Це бачимо, як позаду вона буде виглядати, а це от спереду. І добре, що ви розробили саме таку іграшку. Ну от вона справді є прикрасою. Та зірка, яка повинна бути. Тут декілька кутів. Ви кажете, з заготовок. Це у вас були вони, так? Це заготовки, які зараз є, їх можна купити. Вони обыкновенний пластик, да? Ну а далі ви вже формуєте те, що у вас, ваша фантазія, на що у вас вистачає. Це, да. Ну ніби з металу якогось зроблено.
Ні, це пластик. А на вигляд, я ж вам просто кажу, наскільки да, це... Так, це вже краска. Якісно, уже... наскільки це виглядає. Це вже, це далі вже руки, краска. Так. А, пані Вікторія, ну от та вінтажна колекція зроблених іграшок вами, просто ну, не можемо ми не подивитися на неї ближче, ну це просто якісь шедеври, я не да, знаю. Так, це цього року, це у мене нові медальйони. Да, мені дуже хотілося їх виконати. От мені дуже подобається, от ця зірочка теж родилась к ним. А чи довго вам доводиться працювати над цією колекцією? А, годинник, це ж його треба не просто зробити, ще треба зробити переходи, додати фарбу, зверху зробити ліпнину. Ну, тобто тут з цією іграшкою роботи і роботи. І ще зверху бантик, все це прикріпити, зробити основу. Довго, да. Дуже серйозно. Це багатоетапна, дуже багатоетапна робота. Серйозна робота. А ви задоволені тепер цією колекцією? Дуже. Дуже. Пані Вікторія, ну, мені хочеться теж ось висловити таке задоволення, тому що є багато іграшок, справді, але коли дивишся, як майстер вкладає себе, вкладає свою майстерність, душу свою, то завжди дивуєшся, наскільки це добре, якісно виходить. Тут є багато варіантів. Це годинник і такий Дідусь Мороз. Тут ще можна розглядати і розглядати. Я не знаю, да, чи вистачить. Да, чи вистачить взагалі ефіру подивитись оцю всю красу. Але мені так хочеться показати вам і поділитися з вами тим, що я тут бачу у студії. Старина. Така от під старину іграшки. Ми бачимо тут таку пару, зимовий ліс і палац, і от вони зібралися кудись, можливо, це буде вечір. Фантазії, да, все? Так, скільки фантазій. І зі зворотнього боку ми бачимо, там, як, там був годинник, а тут ми бачимо ось таку теж прикрасу, яка із іншого боку вашої ялиночки теж буде дуже гарно виглядати. Да, це взагалі такий стиль. А як ви думаєте, чи були такі іграшки? Звідки у вас це з'явилося? Мені кажеться, то вони такими раніше і були. Угу. От мені кажеться, що от це все оттуда. А як воно вам передалося? Як ви думаєте, пані Вікторія? Я знаю, откуда. У мене творчеська сім'я. Папа у мене був художником, тому це все оттуда, все оттуда йде. Я ще по одній іграшці обов'язково покажу з різних колекцій. Ось цю рожеву візьму, да. І візьму ще якусь, от яку на ваш погляд можна взяти, пані Вікторія, ще щоб показати, можливо, якась особлива ще є. Тут багато, і так хочеться з вами з усіма поділитися. Це друга колекція, вони, кожен шарик, вони всі абсолютно різні, їх однакових нет, вони от в одній темі йдуть. Угу. От, ну, ні, от, всі абсолютно вони різні, подивіться, які ці іграшки гарні. Це інша вже техніка, так? Вони зроблені теж з цієї глини, так? Ну, може бути глина, але можна використовувати заготовки. Є ще пінопласт, от шарики, шарики такі продають. От, це доступно кожному це все зробити, а тут немає ніяких секретів особливих. Так, пані Вікторія, справді ми пірнули в ту красу і вже відчувається свято. Вже хочеться, щоб поскоріше вже настало оте диво, коли ми прикрасимо нашу оселю, коли будуть іграшки на ялинці. Я собі уявляю, яка у вас ялинка. Це, мабуть, взагалі витвір мистецтва з різних часів, з різних епох. І сьогодні така насолода подивитися на це все. Кожну іграшку можна дуже довго розглядати. І от все те, що ми тут бачили, воно все з такою душею зроблено. Наскільки тепло, що все це просто передалося. Ми вам бажаємо в цьому році, щоб здійснилися усі ваші бажання, щоб те, що ви даруєте людям, поверталося до вас і ще з більшою силою вас наповнювало. І, звичайно, будемо раді бачити вас ще в нашій студії. Майстерності і творчої наснаги вам теж хочеться побажати. А не перемикайтесь, тому що ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.